Жителі сіл Михайлівки, Гранова хочуть об'єднатися в одну територіальну громаду. Адміністрація, бізнес, агробізнес не дає цього зробити. Села, які приєднались до Краснопільської громади, де Нараївка, Митків, Тишківка, Ківачівка, почути думку людей, то люди не задоволені тим об'єднанням, яке вони створили. Хоча голова не хотіла, щоб сьогодні, щоб жителі прийшли на схід. Вона хотіла це обговорити в вузькому колі. Я тільки що був там в залі, мені сказали, що це вже не сесія, а це вже круглий стіл, ми будемо проводити обговорення, так сказала Валентина Тупачканова, тільки що я це поставили там вже воротаря, що він не пускав нікого, шукаємо тільки по запрошеннях. Але я вважаю, що це неправильно зовсім. Якщо йде обговорення, то повинно проводитись на рівні громади і повинні приймати всі участь. Тому що є добровільне об'єднання громадян і закону, ще на даний час ніхто його не відміняв. Сьогоднішній день проходить засідання круглого столу, де будуть запрошення, чи де запрошення голови сільських рад і депутати сільських рад, по 10 чоловік. У нас не сесія сільської ради, у нас засідання круглого столу. Ну, ми хочемо послухати. Да. Ми хочемо послухати, що будуть договорювати, які будуть прийматися рішення. Ви сюди. Тут готується Нараївський сценарій. Який Нараївський? Отакий, як Нараївці пройшов, отак, як Нараївку приєднали до Краснопілки, отак також і Михайлівку приєднати. Це ціла політтехнологія. Ви розумієте, яке це? Це не можна так людей опускати низько, за них щось рішати. Я знаю, що вас заплановано. У вас всі заходи, вони щось робляться за спинами людьми. За спинами. Ви на зборному, я боялися. Люди стоять, через 10 хвилин тут буде дуже гурка. І вам задоволені будете? А я й тебе не хочу бачити. Брехливими методами намагаються людям довести про спроможність та розквіт майбутньої громади. Але це насправді не так. І щоб сьогодні довести факти, надати правдиві розрахунки, ми запросили провідних спеціалістів, експертів для роз'яснення та подальшого обговорення щодо перспективного об'єднання нашої Михайлівської громади. Тут є достатньо ресурсів і Гранівські сільські громади, і в Гранівській сільській раді, і в Михайлівській сільській раді. Проте вирішувати, яким чином ви маєте жити, з ким жити, хто до кого має йти, мають вирішувати люди. Ви самі маєте вирішувати, куди вам йти. Юридично, ви ще можете з кимось об'єднатися. Як це реалізувати практично, тому що треба зробити певні кроки. Можливо, вам це вдасться, можливо, не вдасться. Я не можу це прогнозувати. Ми даємо вам чіткі фінансові ресурси, які у вас є. Чіткі громади висловилось 525 чоловік. В даний час вони дали свій підпис за те, щоб об'єднатися з Гранівською громадою. За місто Гайсин дало 141 громадян. За Краснопільську об'єднану громаду 4 чоловіки. Все. Оце такий зараз даний розклад. Хоча ми ще проводимо опитування, я думаю, що це воно не помішає. Але сільська рада свою позицію скаже, ви робите нелегітимну роботу, тому що це нелегітимно. Ви зібрали збори не такі, як треба, ви ще там щось те. Ну, я не розумію тоді, що якщо ми, громадяни, нелегітимні, то тоді хто тут легітимний? Я так вже зрозумів, що в нас сільська рада, вона це є приватна структура, вже вона узурпована планом, який діє тільки на свій розсуд і в своїх інтересах.